кожній ситуації, в кожній країні для цього треба просто мати сміливість. Мій бізнес два рази чуть не спалили, коли мене чуть не забили. Що я відчув в Канаді? В Канаді я я ранком прокидаюсь, і я нічого не боюсь. Якщо я вмію запломбувати зуб, то я вам так заштукатую. І ми почали наповнювати бюджет. Проблема інша, куди він іде. Це третій Майдан буде. Податкова 10 років тому, 20 років тому радикально інша. Тобто країна рухається в правильному напрямку. Ні одна гнида тебе не могла принизити і посягати на твою свободу. Хижак, коли хоче зловити здобич, він розуміє, що як він не зловить, він не виживе. Так ось треба кожну секунду жити як самурай, як хижак. Це кожна мить остання. Є частина історії України, частина життя, яку вам найчастіше питають, найбільше цікавить. Це завжди 90-ті. Та? Я не буду повторювати всі ті самі питання від першої роботи, ось, тому що, в принципі, можете зайти послухати інші інтерв'ю. Та? Я десь такі от порівняльні питання хочу і деякі нюанси уточнити. Перше порівняльне питання, коли простіше було відкрити свій бізнес і стартувати? Зараз, коли ніби в нас вільний світ і свобода, чи все-таки в 90-х в Україні? Знову ж таки, зі мною непроста співбесіда. Я людина, яка відівчився від порівнянь, тобто від оцінок. Це то, що чомусь журналісти думають, що це дасть якісь, ну, це bullshit, це нічого. Справа в тому, що завжди просто. Просто тут важливо в кожній ситуації, в кожній країні, для цього треба просто мати сміливість. Ну, це ключове. Тобто мати дрик, мати бажання. Якщо ти сидиш вдома і тільки ниєш, чи будь-де, що то не так, то не це зубожів, збанкрутував, обікрали. Ти ніколи нічого. Будеш 100 разів думати, та бери і починай, і роби. І ти побач, як світ піде за тобою. Недавно приїжджав оцей персонаж, я забув, як його, Вулфор, здається, Волк з Уолл-стріт. Волк з Уолл-стріт. І він був у Львові, і він читав лекцію. І він просто, він же ж живе в Америці, де ті, хто приїжджають зараз, емігранти, чи в Європу, кажуть, Боже, як там тяжко бізнес почати там цей. Ми постійно бачимо людей, які молодими хлопцями в тих умовах виростають. Не грає ролі. Не можна сказати простіше, складніше, тому що я не заздрю тим, хто починав, коли мій бізнес два рази чуть не спалили, коли мене чуть не забили, коли до тебе приходив рекет, а я гордий, грошей платити не буду. Ми щіплялися в такі, я ні разу не заплатив, бо ні податковій, ні міліції, ні рекету. Для мене краще, це низько, це принижувати свою гідність. Тому я не хочу цього робити, я не буду, коли хтось до мене приходить напряму і щось подібне вимагає, це таке. Так от, тоді почати було непросто. Хто відважився, той почав, багато загубили. Так само зараз легко почати, для цього треба мати сміливість, ключове, мати сильну ідею, тобто до якої ти, бути в якійсь мірі одержимим, і то, що він сказав, каже, треба ключові речі, це треба мати цінності, за якими ти живеш. Такий буде твій бізнес, такою буде твоя справа. І дуже важливо мати отут всередині. Ото, що у вас там всередині, так, як ви себе вибудували, і то, що вами рухає, що знають всередині? Тут треба мати енергію. Як її нема, ви нічого не зробите. Мати – це ця сміливість. Тобто хижак, коли хоче зловити здобич, він розуміє, що як він не зловить, він не виживе.
Так ось треба кожну секунду жити як самурай, як хижак. Це кожна мить остання. Пам'ятай про смерть, тобто кожна мить остання. І ми живемо, коли ми щось робимо, ми робимо на повну віддачу. Ми повинні тут збудувати в собі дуже сильну, дуже чітку структуру. Зараз в мене вегена не бачите. От, але якщо дивитися, тобто тут дуже важливо дуже бути впевненим і сильним, і не боятися нічого. Тобто відсутність будь-якого страху над тим, чим я не кажу там стрибати необдумано, це інше. Це бути впевненим і рухатись, це воїн всередині. Але якщо ви вибудуєте цінності, тому що воювати можна, щоб забрати чиєсь життя, забрати чиєсь свободу, насилувати когось – це один воїн. А другий воїн, який вибудував цінності, нести щось добре в світ, він буде іншим воїном. Є воїн світла, є воїн темряви. Але не буде нести світло не воїн. І це в мене свого часу склалося різні. Колись Кастанеда начитався, не знаю, чи ви чули такий Карлос Кастанеда. Чув, але не читав. Це філософія воїна. Дуже багато про самураїв читав. Я взагалі колись дитинство масово читав. І це наша величезна втрата, що діти наші... найвище, що всі діти мої прочитали Гаррі Поттера. І на тому все. Вони чомусь читали до Гаррі Поттера. Це унікальна книжка, але вони читали багато. На Гаррі Поттері це остання книжка, яку вони прочитали. І вони перестали. Так ось і багато читаючи, що дає книжка? Вона дає дуже багато фантазії. Вона розвиває твій внутрішній світ. Це інтерпретація тобою, ти читаючи, це найвищий рівень, тому що ти включаєш фантазію, ти бачиш, 100 чоловік прочитає цю саму книжку, вони її всі по-різному пройдуть цей шлях героя, вони себе поставлять на місце героя. Тому, якщо ми дивимося на 90-ті, сміливість, то, що тут, і нема порівнянь. В будь-якій частині, в будь-якій, в 90-ті, в 2000-ті, в 21-му, в ковід. Подивіться, молоді хлопці відкривають зараз ресторани, коли старі, такі як я, закривають. Я не тому закриваю. Тому я жартую. Не будемо списувати, я не написав постійно ковід, там це, я зовсім інакше. Ми просто вразимо іншим проєктом. Ну не йде, замахнулись забагато, щось не... але як було гарно, як ми це, як Заблоцький сказав свого часу, ми всюди говорили, він відкрив клініку в 90-ті, де ви от кажете, він позичив $1,000,000. Чи марок. Але це тоді марок, потім марки рівно, ці ціни не змінили, марки поміняли на євро, а ціни не помінялись. Фактично на той момент це мільйон марок. І ми з ним їздили, я так само почав бізнес, як він, бо назичав грошей, він взагалі стрибнув. І там казали, хворий, його прізвище прозвали його Титанік. Він казав, що як закінчив, він каже, і проблеми, каже, яка різниця, як закінчив, важливо, яким він був. Тобто, яка різниця на сьогодні, тобто, тут дуже важливо, коли ти починаєш щось розуміти, не мати страху. Тобто не мати, що він там показує? Що дайте йому батарейку. Ви такі перебивки, знаєте, як в серіалах друзі в кінці показують. Так, ми прямо в інтерв'ю залишимо. Тобто зробили. От, так ось, дуже важливо для кожного бізнесмена. От ми беремо Заблоцького.
Яка різниця 90-ті, які? Ну, якби я розказав, як тоді було, як в мене Сергій Медведчук, в мене там купа судів, я жорстко, так мене якось доля занесла в Канаду, я хотів там лишитися, і там рік пробув, і побачив одне, після радянського, ну тоді ГКЧП, Радянський Союз, ну, ми з другом Андрієм Нітефером, стоматологом, вирішили, все, треба втікати, білети під покровом ночі, десь думали, що все, там, кінець. Ну, але це була трагедія. Тут тільки дали ковток свободи, і тут такі, я вже не пам'ятаю, 5 чи 7 мужиків такі, ну, реальне ГКЧП, вони такі сидять, і такий совок. А я тільки ковтнув, я тільки побачив, почав там фотополімери ставити десь. Вже мрія про якийсь приватний кооперативчик, якийсь, що я стану приватним стоматологом, я працював на кафедрі в медінституті, і все. І тут десь цього вивезли того Єльцина. Горбачова? Горбачова десь кудись. В Криму на дачі, чи де він там був? Заблокували там, чи що. І я бачу знов совок, знов а-ля Брежнєв якийсь. Вилізли чуваки і таким голосом, я думаю, все, треба звалювати. Ну, патріотизму тоді не було, думав за себе. І взагалі це дуже відносно, цей патріотизм, а-ля патріотизм, тобто я вважаю патріотизм. Ми ще вам тепер змінимо. Ми зробимо цей ефір соціальною консультацією. Цей момент ми валимо, якщо ми поговоримо взагалі про патріотизм, це зовсім інакше. Він починається від себе, звідси, чи ти сортуєш сміття в себе в хаті, чи ти прибираєш під'їзд, чи в тебе в під'їзді краще, ніж в тебе вдома, чи в тебе на вулиці краще, ніж в тебе в під'їзді. Це патріотизм. Чи в тебе в країні краще, ніж на вулиці? Тобто, і тоді, коли ми, ті часи, коли я говорю, ми звалюємо, ну, неможливо жити в такій країні. Україна, там, ну, нема за що. Я розумію, що я, можливо, ззовні зроблю значно більше для тої країни, ніж я просто тут обмежу себе, фактично вже вмер, тобто нема свободи. От. І в цей момент ми втікаємо, і що я відчув в Канаді? В Канаді я я ранком прокидаюсь, і я нічого не боюсь. Я розумію, я тільки одне думаю, як вижити, де знайти роботу, але я не маю страху. Я, як той хижак, полюю, я знаходжу роботу, перша робота, я приходжу на будову якусь, заробити копійку, бо нема за що платити за квартиру. Я розказую, я крутий стоматолог, я працював на кафедрі, я мав студентів, все, на будову прийшов. Він каже, вали. Я розумію, 2-3 сушиті всі мої регалії, то, що моє, то життя, ти залиш собі. Нам треба просто будівельника, чи ти вмієш класти плитку. І тоді я почав навчився продавати. Я кажу, якщо я вмію запломбувати зуб, то я вам так заштукатую, що ніхто так. Якщо я вмію коронку, я вам так цеглинки поставлю, що це. І я дійсно побачив в собі талант, що я вмів такий ремонт робити, що та куди. Я став дуже цінним там, навчився продавати. Я побачив, що то, що зсередини, я став дуже крутий. Потім я, коли побачив, що Україна починає мінятися, я захотів назад в Україну, хоча міг там стоматологом стати, мільйонером. Але мене тянуло сюди, я побачив тут, що мені тут значно цікавіше, тому що тут джунглі, тут взагалі. Я вернувся в ті джунглі, в той рекет, але я собі поставив, живи так, щоб ти нічого не боявся, щоб ні одна, скажімо,
ну, щоб не говорити погано, ну, скажу погано в своєму, так не можна, але ні одна гнида тебе не могла принизити і посягати на твою свободу. Живи нічого в цьому світі не боючись. Ну, останнє я в Індії страх смерті втратив, але це не означає, що я готовий, я буду жити, я буду боротися за життя любими шляхами, тому що цю цінність мені тут дали, не я його собі дав, чомусь мені дали, але не боятися вмерти. А що це означає? Це кожну секунду жити наповну, тобто жити так, якби в наступну ти помреш. І ось тоді ми зчепилися податкова, Сергій Медведчук, брат Віктора Медведчука, це був треш повний, в мене купа перевірок, та податкова, яка просто пресувала, а вони не могли зрозуміти, а я приїхав вільною людиною. Я зробив бізнес, який майже нічого не заробляв, але був на офіційних зарплатах. От мене там будуть дивитись працівники, і я тут... Вони всі, від А до Я, і преміальні, все виплачується офіційно. Там за минулий рік, я порахував, ми сплатили 18 мільйонів податків. Там Заблоцький ходився, хвалився. Я сплатив там 14 мільйонів з податками зарплати, податок на прибуток, це прибуткові підприємства. ПДФО, ЄСВ, військові збори, все. Всі-всі. Так ось, коли ми це все порахували з затрудненими людьми і з тим, моя компанія сплатила 18 мільйонів. І я тоді їм, ну тоді неможливо, тому що було 3,5 клініки, а я вже відкрив круті бренди, клініка Заблоцького перша, ну скільки вона може. І ти не мав, не було такого росту, як зараз стоматологія. Було, кажу, 3,5 клініки. І ти не міг стільки, і податкова приходила, і тобі не вірила. І в мене постійні маски шоу, і вони не вони мільйон процентів були переконані, що чувак, показуючи чисто, що в нього десь є чорне. І вони все від А до Я, витягували гроші, сейфи, касові апарати, намагалися підловити. І в мене купа судів. А це все. І мене ніхто не зміг зламати. Я не знаю, чому я не боюсь податково, там вже, я не знаю, чи 7 чи 8 років в мене нема, але ми сплачуємо величезні податки, можливо, вони дивляться. І я не боюсь. Ну, прийдуть, витратять свій час, але колись було, що змінилося в країні, колись було зовсім інакше. Тобто, появилася свобода в підприємництві. І величезний плюс. Колись бюджет наповнювали перевіркою. Тобто тебе, до тебе приходили, і до Тимошенко бюджет не наповнювався, перевірка, це були гроші в кишеню, країна майже не платила податки, до тебе приходили, давали там мільйонні штрафи, натягували за вуха, там вишукували де тільки можна. Давали тобі мільйонні штрафи, всіх були підприємці в резервні фонди, сплатив гроші в кишеню, і вони йшли. Потім з Тимошенко помінялись. Вона хитра жінка. Вона що зробила? Щоб бюджет наповнювали перевірками, але дуже жорстко казали, ти прийшов на перевірку, має бути там мінімально від твого оборота якась там сума, бюджет. Ти міг не платити протягом року, але перевірка це. На сьогоднішній день стоять певні маркери, які там більшість знають, і наповнюють бюджет. Ну це сталося, це Майдан дуже сильно нам поміг. От перший Майдан поміг, що податківці перестали напихати кишені нагло. Другий Майдан для нас зробив, що сьогодні виставлені певні маркери, і якщо ти проходиш їх там якісь там, я не знаю їх там, я знаю, що так є, там 0,5% чи 1% з обороту, якщо податки плюс-мінус дорівнюють, до тебе ніхто не йде, ти сплачуєш.
І ми почали наповнювати бюджет. Проблема інша, куди він йде. Це третій Майдан буде. Ну, буде? Я переконаний. Та шансів немає, він мусить бути. Ну, тому що еволюційно не міняється. Є ігри патріотів такі. Ну, в мене купа друзів в Верховній Раді. Я бачу, ну, корупцію ми ніяк не подолали. Все, що відбувається, це ілюзія. Це, ну, актор був кращим актором, ніж президентом, на жаль. Тобто, то, що ми бачили в кіно, в країні не відбувається. Ну, ті самі виклики, але в країні не відбувається. Але що відбулося? Відбуваються дуже глибинні процеси. Тобто, нас не повернути на Схід нереально. І Росія не розуміє однієї речі, що якщо вона нападе на нас, то вона настільки зміцнить Україну, ну, смертей буде багато, і це не можна казати, що це кайфово. Але якщо робити, моделювати як маркетолог, як, ну, що відбудеться, гіпотези виступ. Тобто будь-який зовнішній ворог дуже швидко консолідує країни, дуже швидко. Всі олігархи, всі, тобто стає чорне і біле, сіра зона пропадає. Ти за тих чи ти за тих? Не можна відсидітись. Іде, відсидітись не можна. Іде чіткий перерозподіл країни. І зразу ті олігархи, які сюди дають, вони вже захищають, можливо, свій бізнес. Але вони починають витрачати величезні ресурси на це. І невідомо, чи потім повернуть. Це пройшли всі країни. Ну, такі самі олігархи були в Америці. Тобто, але... Основний базовий – це оцей середній клас. Так ось, що зараз відбулося? Ковід підприємців не рухали. Раніше таке не було такої можливості. Тобто, їм не помагали, як в інших країнах, але їх не доїли. Тобто, розуміли, що все ж таки є певна проблема. Ну, я не говорю про ці всі перевірки з тим ковідом, ресторанів і цього всього, це загальна тенденція. Це інша практика з іншого поля. Я не буду оцінювати добре чи ні, бо я не маю достатньо даних, аналізу, щоб сказати добре чи погано. Ну, я маю свою точку зору, свою думку, але вона може бути через вушко голки. І я не хочу давати оцінки цьому. Але то, що я точно зараз бачу, податкова 10 років тому, 20 років тому, радикально інша. Тобто країна рухається в правильному напрямку. 20 років тому про НАТО ми тільки говорили, про Шенген мріяли, потім візи. Тепер ми говоримо вже сміливо, що ми не хочемо в НАТО. Ми вимагаємо. А пішли реальні тенденції, які спровокували брязкання зброєю на кордоні. Тобто це ми можемо причину наслідок. Це може таки не буде третього Майдану? Ми ж рухаємося, розвиваємося? Дивіться, якщо ми попадемо в Шенген, третього Майдану не буде. Не в Шенген, а в Євросоюз. Тому що корупція неможлива на... Вона можлива на глобальному рівні, але вона неможлива в суспільстві. Корупцію – це нищити, це псувати. Тобто це те, що роз'їдає суспільство. І тоді Майдану не буде. Но будучи всередині, тобто як не Майдан, то війна, тобто потрясіння буде. Отако от собі, будучи нічого не міняючи в себе, всередині, я кажу, не несучи відповідальність за свій, ну, не маючи громадянського обов'язку, просто сплатити податки і ніяким чином, ну, тут я тут плачу, і не слідкувати, не контролювати. Ну, це так само, як CEO в компанії. Просто заплатив зарплату і сказав, робіть, що хочете. Ви подивитесь, який буде бізнес. Тобто, ми не розуміємо, що кожен з нас є CEO. Оце головне. Тобто, нас
проблема демократія – це дуже сильний виклик для суспільства. Демократія без відповідальності – це хаос. У мене ще одне питання про 90-ті буде. Чи правильно я зрозумів з ваших попередніх розповідей? Ви не просто не платили рекетирам, ви лікували їм зуби, а вони за це платили вам. Так, ну, ви, я розумію, ви шукаєте такі цікаві для людей. Я ото постійно філософію витягуєте. На той момент така штука була. Черга була в мене 8 місяців. І справа в тому, що ти тоді, коли починав бізнес, альтернативи не було. І просто масово народ до тебе йшов. Причому тоді я заробляв плюс-мінус $100 в годину. Ну, тоді це просто, це заробити там $500-$700 в день. Ви собі не уявляєте. Ну, я навіть не можу сказати. Це і зараз багато. Я вже... може бути. Ні, це неспівмірно. Я не знаю, скільки це грошей. Це просто було, ну, стільки не заробляли, можливо, рекети, але це шалені гроші були. І я їх не хотів віддавати, ну, тому що я лікар. До мене, коли прийшов рекет, я кажу, слухай, чувак, ти можеш з таксіста якогось там, хто там за баранкою заробляє, ну і хто. Я, щоб тут заробляти, я 5 років вчився. Я переживаю за кожну людину, я не сплю, чи я йому добре зробив. Для мене це дуже важко, це трагедія. І кожен пацієнт, це не тільки клієнт, а я за нього, ну, я тобі не дам за це. Це дуже важко потім і кров'ю зароблені гроші. Я багато вчився, я інвестував купу грошей в обладнання. Це моя мрія. І ти тут не присутній. І мені вдалося достукати. Вони сказали, якщо ти завтра не платиш, паліть, ми спалимо твій бізнес. Ну, вони, і реально вони це робили. Там магазини палили, чи там ресторанчики. Я сказав, окей, коли? Завтра в 7:00, кажу, я чекаю вас. Я вийду, паліть, я подивлюся, як ви це будете робити. Ну, нема проблем. Я цього не боюся. Вони реально вірять. Ну, ці люди живуть по поняттям. Тобто, коли ви говорите, я не кажу, що їх треба поважати, але коли вони відчувають, що у вас тут воїн, і що ви за це боретесь, в них появляється, ну, я не знаю як, це не повага. Вони тебе залишать, вони розуміють, що ти сильний, так як мій дідзю відсидів в таборах, його там ніхто не рушив. Там одні такі якісь прийшли, тільки такі жуліки дрібні, щось захотіли, там підійшли, щось ти, там то-то. І це побачили старші, там вирив, то вони просто їх посунули. Тобто його, вони йому робили меблі, вони ходили сповідатись до нього. Тобто він здобув найбільший авторитет, він став, я скажу, серед них я став авторитетом. І ці люди розуміють, вони дуже простими, ну, коли ти спілкуєшся з людиною, треба бути на його рівні. Це не опуститись чи піднятись на рівень, це війти в його, зрозуміти, якими поняттями мислить, які цінності співрозмовника. В кожної людини є якісь цінності добрі. В самих падших людей, хто би не був, не можна ярлики ставити, що це вже все. Але тому я кажу, не можна вже казати гнида, це коли я так казав. Ну, йому треба донести і сказати, що слухай, це так, ну, він може і не почути. Мені вдалося їм донести. Я сказав, кажу, єдиний я можу для вас зробити привілей – приймати вас без черги. Тому що коли... Тобто, як на митниці, коли стояли, там, кажу, єдине, але гроші ви будете платити.
Це ж драма з радянського часу, стояти в чергах, обійти. Єдине, що я сказав, що одна людина, якій я полікую від А до Я зуби безоплатно, тому що ця людина дуже багато, такий стіблет був в свої часи. І його дружині його вбили, але я його дружині чесно долікував зуби. От. Але всі інші платили гроші, стояли нормально, не стояли в черзі. Бо той, хто, якщо в мене, просто щоб зрозуміти, на той момент бізнес, той, хто вийшов, мене не попередив за неділю до прийому, я його зразу витирав з черги, ставив кінець, але якщо він хотів там лишитись, він платив $100. Чи можна було заробляти тільки на самій черзі? Да. Ну, якщо так, можна було на черзі. Ну, якщо хтось вважає, так, стоматологи зараз, якщо в них на неділю розписані пацієнти, вони щасливі. Ну, на дві неділі, на місяць це просто зараз цей. А ще 3 роки тому було на місяць, на 2, на 3. Зараз все міняється.